Колискові пісні, записані поетом Миколою Сенгаївським. Ой, люлі, налетіли гулі, сіли на воротях, в червоних чоботях. Сіли та й раденькі, що спить мій маленький, що спить і не чує, де гуля ночує. Тиха нічка теплесенька, а дитина малесенька. Люлі, дитиночка спати, а бабуся буде колихати. Ходить котик по горі, носить сон у рукаві, усім дітям продає, а Марійці так дає –